Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». Для вас в прямому ефірі працюють Володимир Гординський та Ольга Рибак, перекладає на мову жестів. Сьогодні ми будемо говорити про те, що відбувається в нашій культурі. Ну, звісно, хотіли охопити всю область, але, на жаль, представників управління, обласного управління культури та туризму ми сьогодні не побачимо, тому що пані Ірина Тронова, яка очолює це управління, вона у відпустці, її заступник поїхала в Київ на нараду. Ну, отже, таких людей, які б могли дуже обширно все розповісти, на жаль, сьогодні немає в нашій студії. І сьогоднішню тему ми назвали «Філософія культури». Ну, така філософська назва сьогоднішньої теми. Саме так от чомусь захотілося назвати сьогоднішню розмову, тому що ну, культура – це не лише традиції, пісні і танці, а й архітектура і мистецтво. Ну, для початку я представлю наших гостей. Це Світлана Кабачинська, заслужений журналіст України, Надія Борецька, член Національної спілки художників, та Артем Ромасюков, начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради. Ну і нагадаю усім, номер в студії під час прямого ефіру можете телефонувати 61 90 60. Тож, без традиції, кажуть, немає культури, а без культури немає нації. У нас начебто все є. Ну, це, мабуть, так. Комусь здається, а комусь не так здається. Але от, мені от цікаво почути думку кожного з вас, що потрібно зробити для того, щоб зберегти принаймні те, що ми маємо. Тому що ми бачимо, можливо, не в Хмельницькому, а десь там на околицях, чи навіть в тому самому Хмельницькому, іноді нищаться якісь ну, історичні архітектурні пам'ятки. Потім там війни такі, скандали і так далі, щось зберігається, щось ні. Ось, як нам зберегти те, що ми маємо? Давайте вас спочатку ставили. Ну, як зберігати, звичайно, це повинні відповідати ті люди, які займають посади. Але взагалі культурне середовище повинно над цим думати, тому що, в принципі, я завжди була переконана, що от всі ті культурні надбання, культурні скарби, які ми маємо, вони обов'язково десь ідентифіковані. Знаєте, так десь як якась кладовка у нас є, от, і, чи там, скажімо, як запасник якогось музею, і там усе скрупульозно пронумеровано. Оце такий-то в нас, таке-то в нас багатство, це в нас те-то, це в нас архітектурні багатства, це в нас культурні здобутки і так далі. Але завжди, коли зустрічаєшся безпосередньо от з чимось у житті, особливо в нашій журналістській діяльності, коли починаєш займатися будь-яким питанням, виявляється, що все це абсолютно безгоспне. І його або викидають на смітник, як найбільше багатство, яке можуть випадково опинитися на смітнику, з байдужих і нерозумних, недбайливих, незнаючих рук от викинуті. Або просто хтось його привласнює. Та все, що погано лежить, обов'язково його хтось забирає. Або руйнує потім, знову ж таки, або забирає собі безпосередньо. І оці речі, я думаю, що в нас буде сьогодні час про це розмовляти, тому що мені хочеться якраз конкретизувати оті конкретні здобутки, оті конкретні скарби, які в нас просто бездарно або використовуються, чи не використовуються, в усякому разі бездарно марнуються і руйнуються. Пане Надія, а в художників взагалі хтось щось забирає, чи не забирає, чи просто ну, картини, вони виставляють їх так, на виставках, десь там, можливо, продають їх. Чи так само, от, як каже Світлана Ілівна, ну, немає такої інвентаризації чіткої, щоб розуміти, де що в нас і як? Я хочу сказати, що на сьогоднішній день художники не можуть вижити за рахунок своїх творів, з продажу своїх творів. І вони змушені займатися ще чимось. І деколи це абсолютно не пов'язано з їх професією. І це, на жаль, і шкода. Хотілося б якісь такі побільше проєктів, де б художники могли себе проявити. Тому що в нас, повірте, є колектив і є фахівці надзвичайно високого рівня, які і на всеукраїнські, і за кордоном представляють наше, і є закупки там і в різних країнах, і в Німеччину їздять, і в Америку їздять. Але в нашому місті їх просто не знають, тому що їх майже немає. І хотілося б такі проекти побільше, не тільки з доброї волі, як художники роблять виставки в музеї і дарують свою роботу, наприклад, чи музей. Ми йдемо на це для того, щоб в нашому місті була колекція, залишилася з наших творів. Але так, щоб художник зміг отримати з цього гроші, щоб подальше щось малювати і розвивати себе. От я не бачу таких проєктів, наприклад, якогось навіть і живопису, і ковальства, і гончарства, що, які в нас є традиційні такі наші ремесла. Оцього би дуже хотілося побачити. Ну, нещодавно, якщо не помиляю старокостину, був якийсь фестиваль гончарства, так? Але, пане Артем, що в місті роблять для того, щоб зберегти, принаймні? Я не кажу вже про розвиток. Власне, якщо говорити саме про архітектуру, тому що це така болюча досить тема, так,
Ну, то наша програма «50 кроків, які змінять місто», вона передбачає ряд кроків, які реально допоможуть навести лад у цій роботі. Один з них – це створення сектору охорони культурної спадщини при управлінні культури міському, тому що такий орган охорони культурної спадщини є при обласному управлінні. Тепер ми створюємо сектор, беремо на себе певні повноваження і будемо займатися непростою роботою. Це і найпростіше – це фотофіксація цих пам'яток, це частина цієї роботи вже зроблена. Далі це треба підписувати охоронні договори. От на цьому етапі є величезні проблеми. Чому? Тому що власники тих будинків не завжди хочуть підписувати ці охоронні договори. І, власне, підписавши цей договір, людина усвідомлює, що він знаходиться на території, яка охороняється законом, і, відповідно, будь-які там ремонтні роботи, вони передбачають відповідну процедуру, реставраційне завдання і так далі. Тобто, тут є проблема, люди не хочуть цього підписувати. Тому, створюючи такий сектор, ми беремо своє повноваження, я думаю, будемо такою роботою важкою займатися. Але вже і наразі, знаєте, ну, є якісь певні кроки, які ми також завдяки нашій програмі виконуємо. Це і проєкт «Говорять старовинні будівлі», це наші QR-коди, які ми встановлюємо на нововиявлені об'єкти архітектури. На сьогодні вже таких 78 будинків. Він називається «Говорять старовинні будівлі». Чому? Тому що QR-коди на будинках. Тому що зайшовши, читавши цей QR-код, він нас приводить на сайт управління культури, ну і там є опис про цей будинок, тобто про історію цього будинку, хто будував, коли будувались, хто жив, які там особистості там бували. Але кажуть, що деякі QR-коди не працюють. Так, вони працюють усі, але, ну, звичайно, я користуюсь нагодою цим прямим ефіром, я ще раз хочу і всім журналістам, і всім громадянам нашого міста донести, що QR-коди усі працюють. Але, на жаль, не всі будинки з тих 111 об'єктів нововиявлених архітектури, які у нас є, не всі досліджені. Або, можливо, деякі будинки не мають якоїсь такої історії, яка би була цінною і яку би можна було би в цю інформаційну базу завести. Тому, в принципі, ми спілкуємось з краєзнавцями, ми хочемо знайти цікаві якісь історичні факти про той чи інший будинок, або якісь цікаві легенди, які також, як виявляється, є в центральній частині міста. Ну і, звичайно, ми будемо працювати далі над цим проєктом, тому що зараз 78 таких QR-кодів встановлено, але за програмою їх має бути 111, оскільки таких 111 об'єктів у нас у місті є. Ви знаєте, в нас, мабуть, є непогана, певно, що є непогана, пан Артем краще це знає, база законна, так? От закони в нас є, от що ми все охороняємо. У нас за законами все охороняється. Але коли зустрічаєшся з фактами, що, скажімо, артефакти історичні, от поля в нас всіяні ними, є поля, які всіяні буквально історичними артефактами. Дуже шкода, що немає нікого з обласного управління культури, я думаю, що вони б навели конкретні приклади. Ну, на жаль, так склалося. Але ніхто, і ніхто нікого, нічого не може сказати, ці поля розорені, немає нічого зібраного. Скажімо, чи фермери, чи власники, а зараз є власники десятків тисяч гектарів, в тому числі і в нашій області, вони абсолютно байдужі до цього. Є інший факт, ми колись були в Городищі Шепетівського району, там є прекрасний храм, монастир, фактично. І там він був в абсолютному запустінні, майже зруйнований, його монахи і громада відновили практично, але все старе приміщення, навіть з відновленими частинами, поставили пластикові вікна. Ви розумієте, це в будь-якій країні світу, де взагалі говорять про збереження історичної спадщини архітектурної, цього ніколи ніхто не дозволив. Ніколи. Ми, наприклад, знаємо такі факти, що, скажімо, в Празі не можна нічого добудувати взагалі до своїх будинків, до квартир у старій частині міста. Але тут спокійно ставляться зовсім інші якісь речі, вставляються. Так, і будь-яку, якщо торкнешся будь-якої споруди історичної, то ці, ну, так би мовити, нові технології, вони в них практично скрізь присутні. І можна назвати дуже багато прикладів і в нас по місту Хмельницькому. Я хочу назвати тільки одне, яке не зовсім стосується цієї саме цього питання, але дуже показове, тому що недавно прозвучало в нас, що в нас нарешті почались екскурсії по місту Хмельницькому. В нас є автобус екскурсійний, в нас ведуться екскурсії, в нас є пішохідна частина і так далі. До мене приїхали гості, і я ж вирішила показати їм наше місто вже так, як бачать його фахівці.
не просто самі провести по вулицях і показати, а повести автобусом, провести, хай проведуть їх пішохідну екскурсію. Коли я почала займатися тим, як визвонити, от, до кого дозвонитися, з ким переговорити, завершилося тим, що, виявляється, немає в нас фактично, тільки коли набирається 15 чоловік, тоді буде автобусна екскурсія. За це треба попередити заздалегідь, а так, щоб просто от людина прийшла, сіла в автобус, там, чи в бусик невеличкий, проїхалась, чи просто хоча б пішохідно пройшлась, подивилася, навіть за свої гроші, на жаль, цього немає. Тобто величезна прірва між законодавством і реальністю, величезна прірва між тим, що говориться, проголошується, і тим, що насправді діється. Ну, відносно пішохідних екскурсій, то в музеї історії міста вони надаються будь-коли. Відносно автобусної, звичайно, що є свої складнощі, тому що перевезення здійснює приватний підприємець. Автобус великий, і відповідно там має відбуватися певна калькуляція, аби він міг існувати взагалі. Тому, звичайно, за телефоном люди телефонують. Коли збирається група, він їх везе. Я враховуючи наше місто і цікавість до його історії, то певно, що треба все-таки передбачити маленький транспорт, невеликий. Ну, звичайно, дивіться, якби це був комунальний транспорт, то можливо, однозначно, так? Ми однозначно ми думаємо, значить, як далі робити. Речі треба думати, і ми думаємо, тому що наразі цей автобус, він є експериментально, на 3 місяці запущений. Далі ми будемо оголошувати конкурс на екскурсні перевезення і будемо бачити, можливо, хтось виявить бажання, можливо, хтось якусь альтернативну вид транспорту запропонує, тому що це є дуже великий автобус, яким не так просто їхати, який, ну, відповідно, великі затрати несе. Тому підприємцю треба заробляти, і він мусить збирати групу повну. Я ще раз повторюю, не треба тоді великих автобусів, не треба їх шукати, не треба їх пропонувати. Та ми розуміємо, наразі просто ви більше ніхто. Ви сказали слово конкурс, так. І я одразу згадав, останній тиждень, по суті, у нас, перепрошую, ну, вийшло так в сфері там культури, так, скандал за скандалом. Один з останніх, який ще не має остаточного завершення, так, це ось конкурс на посаду начальника обласного художнього музею, який виграла Ольга Долинська, яка свого часу була прес-секретарем губернатора часів Януковича Василя Ядухи. Є в мене тут копія листа, так, вже раз, два, три, чотири фракції обласної ради підписали його. Це звернення до Михайла Загороднього, голови обласної ради, в якому вони стурбовані цією ситуацією, яка склалася навколо конкурсу, і просять його не підписувати контракт з обраною конкурсною комісією Ольгою Долінською, ну і поставити це питання на розгляд сесії. Є тут ще ряд підписів, також звернення і це і до міністра культури України, і до голови обласної ради, знову ж таки, не підписувати контракт. По суті, оця ситуація вже, про неї навіть в Вінниці вже знають. Ось, я не знаю, зараз ми виведемо в ефір, що говорить про це Вінниця, а потім будемо говорити про, що говорять про це в Хмельницькому. У нас зараз на зв'язку Тетяна Жорнова, це мистецтвознавець, яка працює за відділом одного з відділів Вінницького краєзнавчого музею. Давайте послухаємо. Добрий вечір. Є в нас дзвіночок чи нема? Мені сказали, що є дзвіночок. Алло. Да-да, добрий вечір, ви в ефірі. Будь ласка, скажіть, будь ласка. Доброго вечора. Да-да, пані Тетяна, скажіть, будь ласка, що вже у вас в Вінниці говорять про наш конкурс на художнього музею обласного? Я думаю, що директором художнього музею має бути спеціаліст, який зростав до наукового співробітника, тому що музейна робота має дуже багато нюансів, які треба знати, з якими треба вирости. Це досвід, який в роботі музейній надзвичайно важливий. І ми були у Вінниці просто вражені тим, що такий фахівець, як Мариса Чернова, яка кілька років була директором Хмельницького художнього музею, що вона ніби відлучена від цієї справи. І вона має авторитети і в музейній справі, і в мистецькій сфері.
Ми дуже спокійні, знаємо як колегу і знаємо прекрасну роботу художнього музею в Хмельницькому. То в мене просто питання, як можна розкидатися такими фахівцями, як Лариса Чернова, і чи це не є злочином перед державою? Дякую вам, дякую. Я зрозумів вашу думку, і, знаєте, трошки, от в мене, я абстрагуюся взагалі абсолютно від ситуації, була керівником Лариса Чернова, оголосили новий конкурс, пішла на цей конкурс пані Лариса, пані Ольга і ще, зараз не згадаю, хто? Петриш. Так, Петриш. Дякую, Ігор Петриш, так, якщо не помиляюсь. Ось, перемогла пані Ольга, і одразу от такий якийсь скандал. В чому суть? Людина пішла на конкурс, перемогла. Чому такий скандал? Чому збираються підписи? Художники збирають, там громадські активісти, депутати вже обласної ради. От ваша думка. Тим паче, пан Артем входив до складу конкурсної комісії, тобто ви теж дотичні. Правда, голосування було таємне, то ми не знаємо, як ви голосували. Голосування було таємне, власне, я і мій колега Костянтин Жданов, який є директором музею-студії фотомистецтв, ми були за те, аби власне, голосування було відкритим. Однозначно скажу і за себе, і за свою фракцію. Ви утрималися, а Жданов був проти. Це от протокол. Маєте на увазі, як голосування? Так. Чи таємне, чи відкрите? Я утримався, але ще ж знав одразу, що буде таємне голосування. За 5-3 утрималось, 1 проти. Так. Власне, та будь-як би там ми не визначались, я спокійно можу говорити про те, що я підтримував саме пані Ларису Чернову. Позиція моя, позиція моєї фракції Всеукраїнської об'єднання «Свобода» в обласній раді. Ми підтримуємо спеціалістів, професіоналів, які, власне, працюють. І при Ларисі Владиславівні ми побачили, як ожив, власне, художній наш музей. Мені, як очільнику міської культури, дуже легко працювалося, і співпраця була налагоджена. То ми робили і спільні заходи, власне, і художній музей з музеєм студії фотомистецтвом. Але конкурс, так, якби відбувся в такому правовому полі, але серед митців він викликав такий дисонанс, і я думаю, власне, самі художники мають право висловити свою думку. Пане Надія, чому, на вашу думку, такий ажіотаж навколо цього конкурсу? Я хочу сказати, що коли ми почули цю новину, ми просто були всі шоковані. Тому що ніхто собі навіть і не міг уявити, що спеціаліст, який в розквіті своїх сил, який настільки набрав, так би мовити, своєї популярності, який цікаво так працює, і, в принципі, всі говорять в один голос, що це один з найкращих директорів художнього музею, які були за всі часи, розумієте? Це жінка розумна, яка проекти робить цікаві, яка представляється лице обласного музею. Це ж образотворче мистецтво, це ціла величезна галузь в культурі. Туди ходить прикладне мистецтво, образотворче мистецтво. Розумієте, ми ніхто з художників не претендуємо на, наприклад, на музику чи на ще щось. Це окрема величезна галузь. Тут треба бути дуже-дуже спеціалістом знаним, розумієте? І це просто за один рік не напрацюєш. Це треба роками досліджувати, заводити зв'язки, знати, в яких галузі, як розвивається сучасне мистецтво, і звідки воно пішло, від іконопису, від цього. Це океан, розумієте? Я все життя своє прожила в мистецтві, і то я ніколи би не претендувала на мистецтвознавську роботу, тому що мистецтвознавська робота і художники – це теж зовсім різні речі. І пані Надія, я вас переб'ю, у нас є дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго вечора, в ефірі. Доброго вечора. Ми не почули. Ми нічого, я перепрошую, ні, це погано. Слова повторилися, пані Надії. Так, дзвінка ми не почули. Перепрошую вас, перебив. Спілка художників зібрала листа, і всі одноголосно, розумієте, обласна спілка художників налічує професіоналів, які для того, щоб вступити, проходять певні виставки в Києві, звітують. То складна ціла процедура, щоб війти в спілку. І ні одного спеціаліста, ні одного фахівця нема в цьому журі. Як сталося так, що нашу долю, в принципі, ми працюємо в цьому музеї, розумієте? Я зробила біля 7 виставок. Цілий рік мені доводиться працювати для
того, щоб там один день, наприклад, виступити і цілий там місяць чи скільки провисіли мої роботи. Це серйозна робота. Я не знаю, з ким я буду працювати на сьогоднішній день. То молода людина, нема питань, хай приходить в музей, почне працювати, проявить, зробить якийсь проєкт. Нема питань, можливо, вона й доросте до цієї ситуації. Но на сьогоднішній день ситуація абсолютно комічна і якась абсурдна, розумієте? Абсурдна просто. Надія, знову мушу вас перебити, ще раз спробуємо вивести цей дзвіночок, чи це вже інший. Доброго вечора. О, да, ми вас зараз чуємо. Доброго вечора. Алло. Да, говоріть, в ефірі. Алло. Да, ми вас чуємо. Ні. Алло. Да, говоріть, ми вас чуємо. Ми вас слухаємо. Алло. Да, ми вас... Ви в прямому ефірі, ми вас слухаємо. Алина Гірник, да, колишній працівник художнього музею. 25 років віддано. Боже мій, я говорю, але мене не чують. Ми вас чуємо. Чуємо. Пані Галина. Я говорю? Ми вас чуємо. Алина Гірник. Так. Ви знаєте, я не можу спокійно говорити про роботу, про рішення комісії конкурсної, тому що це рішення фактично перекреслило 30-літню роботу художнього музею, про який знають не лише в нашому місті, а скрізь в Україні. І мені дуже шкода, що сталося те, що сталося. Я думаю, що всі ми, хто небайдуже ставляться до цієї події, будуть боротися за справедливість. Я би хотіла почути думку людей, які зараз є в студії. В мене кінець. Дякую. Дякую вам. Ну, думку, в принципі, ми вашу чуємо. Та, так, я так, хочу так, тільки ви... сказати про... У мене одна просто ремарка так, і чи навіть запитання. Ну, все одно, я, ну, там, 30 років музею, як пані Галина сказала, що це йому кінець, ви говорили, що ви не уявляєте, як працювати далі. А в мене інше питання, ну, дайте ж дорогу молодим. Ой, ви знаєте, в мене категоричне несприйняття цього гасла. Пішла, дайте людина пішла молодим. На конкурс, вона виграла. Дайте дорогу розумним, дайте дорогу компетентним. Просто молоді, які нічого не вміють, нічого не знають, але просто хочуть щось робити. Дійсно, абсолютно правильно говорили фахівці, нехай починають з чогось іншого. Це перше, а по-друге, можливо, людина, яка виграла цей конкурс, має справді таланти. Я не знаю, я її особисто не знаю. От, має справді таланти хороші організаційні, тому що вона, так я розумію, не художник і не мистецтвознавець, так? От, але, на жаль, ці люди чомусь, от, люди з чиновницьких крісел чомусь вважають, що вони в усьому фахівці. Ну, єдине, що, можливо, вони зразу в медицину би не пішли все-таки, бо там, ну, і то питання. Хіба що треба тільки скальпелем працювати, тоді не пішли. От, але, а так організовувати, то все, звичайно, можна все одно робити без спеціальної освіти. Я чесно вам скажу, що я була прибічником завжди конкурсів відкритих. От, я завжди вважала, що все-таки можна обрати найкращого кандидата з усіх тих найкращого фахівця з тих кандидатів, які були представлені на конкурсі. Так? Люди але подають. Ви знаєте, точно питання постає, а судді хто? Оцей конкурс, я тут так читаю, що пан Загородний сказав, що в нас немає, от все правильно зроблено, все зроблено за правилами, ми вибрали комісію конкурсну абсолютно правильно, от, але вона обрала, кого обрала, того обрала, з тим будете працювати. От, по-перше, знову ж таки, хтось формує цю комісію. Якщо там стверджує пані Надія, що не було жодного фахівця, який мистецтвознавець і художник, то це вже, мабуть, не зовсім правильне формування цієї комісії. Але й будь-якої іншої так само, тому що за конкурсом у нас проходять люди, яких, чесно кажучи, іноді навіть допускати близько не можна до тієї посади, яку їм, от, будь ласка, пропонують за конкурсом. От, і оскільки в нас цим займається переважно обласна рада, якщо це в області, і міська рада, якщо це у місті, то я просто іноді, ви знаєте, просто вражаюсь, тому що я недавно, пишучи про ситуацію в кінотеатрі «Планета», про буквально скарб культурний, який там опинився, от це композиція художника, вже покійного, на жаль, Миколи Мазура,
От я там теж, до речі, директор виграв конкурс і став директором цього кінотеатру, то я була просто вражена тим, що я, намагаючись дізнатися позицію обласної ради з цього питання, тому що це обласне комунальне майно, так, кінотеатр «Планета», от я не могла дозвонитися, скажімо, до першого заступника голови, який на той час був уже відряджений чи відпустці, я не знаю, от пані Андрійчук Неоніле. Я 10 разів дзвонила, щонайменше. Я дзвонила і на мобільний, дзвонила на службовий телефон. Я представлялася секретарю, я пояснювала, чому я телефоную, я казала, хто я. От, і вона була, можливо, і зайнята в якийсь момент, але можна сказати наступного дня. Я просила перезвонити мені, коли вона вже звільниться, ця пані заступниця. Вона так і не позвонила, не зв'язалася зі мною. Так буває. Звичайно, так буває, але ви розумієте, що люди в такому випадку, я можу робити висновок, що люди, яких обирають люди представляти свої інтереси, насправді представляють суто свої вузькі або особисті, або партійні, або кланові інтереси, але не розуміють, навіть не усвідомлюють, що вони представляють і що вони відповідають взагалі, скажімо, сьогодні за ту ж таки культуру краю. І коли такі люди опиняються от на вершині влади, дуже сумно, тому що ми говоримо з вами, ви ставите питання, як нам зберігати? А як нам зберігати, якщо ті, хто зобов'язаний оберігати, хто, так би мовити, носить і отримує зарплату як найголовніший охоронець, абсолютно нічого для цього не робить, щоб зберігати. Абсолютно байдужий, абсолютно некомпетентний, абсолютно не прагне відповідати за ті матеріальні цінності, за ті культурні скарби, за які він повинен зобов'язаний відповідати, я ще раз кажу, тому що ми за це платимо йому зарплату. Ми, не хтось, а ми, тому що зарплата всіх чиновників складається з наших податків. Ми повинні про це пам'ятати. І вони. Ми їм повинні про це нагадувати, вони повинні про це знати. Є що додати? Ну, я хочу сказати, що, розумієте, в тому всьому, що відбулося, є певна катастрофа, тому що відбулася якась кулуарна гра, якась, розумієте, така профанація в тому всьому. І я закликаю ту людину, яка зараз виграла цей конкурс, так само прийти в музей, якщо вона хоче пропрацювати, хоча б рік себе показати, проявити, щоб ми її довірили своє мистецтво, розумієте, тому що... Вона виграла конкурс, пані Надія, вибачте, я переб'ю, так. Вона прийде в музей директором. Ну, от, власне, розумієте, але одразу і одразу керувати, розумієте, а куди ми пливемо, от ви кажете, зберігати, куди ми будемо пливсти, якщо людина не розуміється в мистецтві, куди вона всіх художників поведе, розумієте, у цьому велике питання. І якби сумніви. Ну, ще одна дивна ситуація, яку можна назвати скандально, це от ви вже згадували кінотеатр «Планета», але це не пов'язано з культурами Миколи Мазура, тому що, наскільки мені відомо, поки що їх не зачіпають, вони залишаються там, де стояли, там і будуть стояти. Хоча навіть планували ж проводити і громадські слухання, щоб їх звідти забрати. Ну, ось. То останню хвилину буквально, в буквальному значенні, в останню годину. Передумали. Обласне управління культури заборонило чи перенесло швидше всього ці от. Ну, наскільки мені відомо, передумали, поки що їх ніхто не чіпає, але інше питання – це вже фасад кінотеатру «Планета». Знову ж таки, приміщення обласної комунальної власності розташовані в місті Хмельницькому. І хмельничани, громадські активісти, багато хто почав обурювати, що спочатку там з'явився така величезна вивіска «Обмін валют», яка, мабуть, ну, її краще видно, ніж напис зверху «Дитячий кінотеатр «Планета». Потім з'явився екран, який поки що не працює. Ось, і виходить така ситуація, ну там ще мають при вході відкрити фастфуд. Ось там при вході в центральний вхід в кінотеатр. Все ж таки, от важко зараз, звичайно, знову ж таки говорити про це без представників обласного управління культури. А от в мене запитання в першу чергу до Артема Євгеновича, як до депутата обласної ради і як водночас начальника управління культури міста Хмельницького. Чи дійсно настільки, ну, це є архітектурна пам'ятка, яка важлива, що там краще би не чіпляли той екран, чи не чіпляли той, тому що, ну, аргумент Андрія Васильовича Олеся, який очолює, так, ну, кіновідеопрокат, правильно фірма називається, але по суті це кінотеатр «Планета», аргумент, їм потрібно заробляти гроші, і теж можна якось зрозуміти, мабуть, так, тому що, хоча з іншого, що важливіше, фінансово, все ж таки розвиток кінотеатру, чи все ж таки зберегти ту історичну, хоча там історія не така велика, 57-й рік, так, чи, ну, 50-ті роки була побудована ця Каланча, а кінотеатр з 80-ти якогось там, 7-го, якщо не помиляюсь. Для міста це важливо взагалі, звичайно, це питання? Ця будівля є одним з символів нашого міста.
Ну, звичайно, пан Артем, я перепрошую вас перебив, у нас ще один дзвіночок, і тоді ми продовжимо. Доброго вечора, ви в ефірі. Алло. Да-да, слухаю вас. Здравствуйте. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, я можу обратитися к начальнику культури і туризму? Так, так, звичайно, будь ласка. Да, як мені його величать? Андрій Євгенович, Артем Євгенович, перепрошую. Андрій? Артем Євгенович. Хорошо, будьте добрі. Дело в тому, що у мене є дуже цікаві матеріали по дому архієя, який знаходиться на вулиці Франко 1. Є історія створення цього дому. Це дом, що мій батько, архітектор Гришаєв. Я би хотіла б показати ці матеріали. Може бути, вони будуть полезні. Є фотографії архієя, для якого цей дом строївся. І історія цього будівництва. Звичайно. Я подходив, давайте мені одразу відповідь. Давайте ви підходьте до мене в будь-який час. Управління культури Проскурівська, 30, поруч музей історії міста. Ми сядемо з співробітниками, ви нам покажете, розкажете. Якщо та інформація справді така, яка нам буде необхідна, ми одразу її візьмемо, працюємо. І... Ну, і можливо, вона буде зберігатися в музеї історії міста. Можливо, вона буде наповненням QR-коду. Так. Тобто дякую не питання. Вам за дзвіночок, так. Підходьте в управління культури і з вами готові там спілкуватися. Ну і продовжуємо все ж таки от, про кінотеатр «Планет». Що, начебто він в місті, але місто, я так розумію, вплинути ніяк не може. Ми не можемо, це нехай... власність, комунальна власність обласної ради. Власне, також закону процедуру пройшов цей екран, який отримав так, дозвіл від консультативної ради. До якої ви входите? До якої я входжу, так. Пройшов з другого разу. З першого разу не пройшов, тому що місце розташування цього екрану зовсім було інше, саме на ратушній частині. Зараз його от в цю виямку переносять. Ну, я, звичайно, проти цього. Знаєте, в нас дуже мало є таких будівель в місті, які справді, от правильно сказав пан Артем, є символом міста Хмельницького. От ця не дуже стара, але дуже гарна будівля. От сприймається все-таки навіть, якщо взяти якусь сувенірну продукцію, якої так само небагато в нас, так. Але от, що в нас? І от я зараз я буквально сьогодні проходила біля цього кінотеатру і от подивилася на цю вже, знаєте, є такі ілюстрації до казки «Рукавичка» або «Черім-черімок». Там, де причеплено до рукавички або теремка, усе, що хочете. Усі там балкони, лоджії, якісь старі, страшні там якісь от речі. Так точно зараз уже цей кінотеатр нагадує, з усім цим уже нагадує. А там, що робиться ремонт, я так розумію, що ще одна частина фасаду, от буде так само десь чимось там ще добудована чи прибудована, я вже не знаю. От, але вже сьогодні фотографії ви не зробите. Оце просто, якщо хтось захоче от той символ Хмельницького зняти, і я не розумію, коли міське управління каже, ми не можемо на це вплинути. Неправда. Є, вибачте, ми всі живемо в одному місці, обласна рада і міська рада. Є можливості домовитися, є можливості проговорити. І якщо взяти до уваги ті смішні суми, які в місяць отримуватиме кінотеатр, якому безперечно потрібні для існування гроші, але отримуватиме за цей екран, за ці прибудови, магазинчики, там ще там щось, ну це буквально це на місяць 1,5 тисячі гривень, 2,5 тисячі гривень. То в загальному можливо раптом так само. Раптом вони складуть 10 тисяч на місяць всього. Невже обласна рада не може знайти ці кошти, щоб, вибачте, не спотворювати це приміщення? Пане, щоб дякую. Не перебудовувати. Дякую, я зрозумів, але час наш завершується. Можливо, те, що ми так от говоримо про ці всі проблеми, то є філософія нашої культури, на жаль. Можливо, на щастя. Дякую всім, хто дивився. У нас всі 35 хвилин. До зустрічі.